Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років, генерал-лейтенант з нами на зв'язку. Пане Ігоре, наші шанування, вітаємо вас. Вітаємо. Вітаю вас, взаєм. Пане Ігоре, наскільки для вас було прогнозовано те, що Російська Федерація знову буде атакувати настільки швидко? Ну, ми розуміємо, звичайно, що правда, тут Київ був не в фокусі уваги, інші міста і регіони про наслідки, ну і про масованість. Моя колега згадувала сьогодні з посиланням на Германа Галущенка, що це чи не наймасштабніша була атака на енергетичні об'єкти останнім часом. Прошу, пане Ігоре. Ну, я не претендую на пророка, але вочевидь зрозуміло, що можливості в них залишаються і по ракетам, які застосовувалися попередню добу, в тому числі високоточні, сучасні, які запускають з повітряних платформ. Це крилати мається на увазі, а також балістичні, які є ракетами іскандеровськими. Тобто іскандеровськими, які запускає з комплексів наземних пускових установок, чи кінжали, це ті ж іскандери, які пристосовані для запуску їх з МіГ-31 К, тобто кінжал. Путін не вважає, що закінчилось якийсь вплив, йому треба, він вже не пов'язаний з формальностями, пов'язаний з перевиборами своїми, тут все вже якби позакривали, тепер треба активно діяти, поки є пауза в постачанні нам озброєння техніки від наших союзників, в першу чергу американців. Тому було вочевидь, що це буде робитися, але змінилася саме побудова повітряного удара і цілі. Якщо в першому була не столиця і не просто як площадний об'єкт, а окремі точки, це точки, скоріше всього, прийняття рішення, структури, які знаходяться в нашій державі, це за минулу добу в цьому ударі. Але Київ найбільш має потужну протиповітну і протиракетну, невелику кількість, але ж все ж засобів, і тому вони це бачать, що збивається. І другий удар побудований з застосуванням більшої кількості баражуючих боєприпасів, в народі шахеди, і ракета, опять-таки, балістичні, які не має засобів прикриття навіть об'єктів таких обласних центрів, тобто проти іскандерів і проти тих же кінжалів. Це повинні бути зенітно-ракетні комплекси з протиракетними можливостями. І в зв'язку з цим вони переформатували по цим ударам, нанесли по декілька об'єктам по всій території країни і зосереджились на об'єкти інфраструктури, енергетичної структури, тобто повертається з підходу відносно того, щоб вплинути на цю систему по відключенню електроенергії, тепла, води і так далі. Те, що ми переживали країною в минулий рік. Тому треба готуватися до активних такого роду дій, тому що засоби у них зменшилися, але ще є. Пане Ігоре, ну тут дуже дивна історія. Півосені і всю зиму в Україні дуже сильно переймалися через оці можливі атаки Російської Федерації саме на енергетичну інфраструктуру, тому що боялися, що буде взимку холодно, що будуть блекаути і таке інше. Прийшла весна, потеплішало на вулиці, і ці атаки якраз розпочалися саме зараз. Ця тактика, як ви пропускаєте, з чим може бути пов'язана? Ну, бачите, ви логічно якби обговорюєте це питання, а тут дії диктатора алогічні і пов'язані вже тепер не стільки з погодними умовами, як це пора року, а з політичними і його бажанням. Зараз треба по його думці і підходам, як ми бачимо, вплинути на те, щоб підірвати оці економічні підстави, устої для нашої держави і здійснювати морально-психологічний тиск на наших громадян. А це робиться, не зважаючи на пори року, і ми бачимо, як це відбувається.
Ну, знаєте, багато хто в коментарях висловлює думку, що такі атаки пов'язані з тим, що були атаковані НПЗ в Російській Федерації. Це така собі помста, але якою б не була природа ось цих атак від Російської Федерації, вони все одно здійснені. Ми з колегою згадували сьогодні про те, що США закликали Україну припинити удари по російських нафтопереробних заводах. Про це видання Financial Times повідомляє. На вашу думку, передусім, ці меседжі чи будуть в Україні почуті, і наскільки все-таки ті удари, які вже були завдані, стали відчутними для Російської Федерації? Ну, тут можна згадати початок війни, коли Сполучені Штати, не тільки багато наших союзників, говорили про те, ну що ви там будете тужитися і пужитися через там три тижні, місяць, не більше, все буде окуповано, захоплено, і ну, десь будемо вам допомагати на рівні партизанського. Тому, значить, таку допомогу, краще б вони нам допомогли зброєю, ніж такими парадами, і це було б більш ефективно. Але я перепрошую, бачите, вони хвилюються не так про Україну, як про ціни на нафту, тому що видання наводить один з аргументів, що, мовляв, ці удари можуть підвищити ціни на нафту, а це безпосередньо вже відчують в США. Ну і турбуються тут за власну економіку, за власні якісь політичні дивіденди. Ось тут в цьому проблема. Тут треба згадати дії Рейгана, президента Сполучених Штатів. Це їх історія, ну, історія світова, який використав роботу навколо нафти, газу і з іншими своїми союзниками. І це привело фактично одна з самих потужних причин до розпаду Радянського Союзу. Тому хай вивчають історію, хай займаються цими питаннями, роблять відповідні висновки і приймають політичні рішення. Тому що, наприклад, затримка поставок літаків, які край нам необхідні для того, щоб здійснювати протиповітну оборону, значить, це саме політичне рішення. Літаки європейські, вони готові, труднощі були, є і будуть залишатися, коли там почнуть діяти. І питання саме в політичному прийнятті рішення саме американцями. Крім того, можливості тут є ще у шведів з їх грипенами, вони стали країною НАТО, а в минулому році була розмова відносно того, що вони розглядали це питання вже під парасолькою НАТО, що можуть допомагати нам. Багато по чому шведи, і нас в першу чергу цікавить ті гріпіни, які вже наші пілоти тестували. Угу. Президент Зеленський от зробив заяву про те, що Росія використала понад 60 шахедів, майже 90 ракет різних типів для ударів по українській енергетиці цієї ночі. Ось така, власне, статистика. Напередодні ми обговорювали, пане Ігоре, що без А-50, після того, як ми в нього поцілили, доволі важко росіянам прицільно, значить, завдавати ударів по території України. Але сьогодні, ну, ми бачимо, що енергетична інфраструктура була доволі точно уражена, так? Тобто А-50 тут не відіграв якогось значення. А-50 дозволяє підсилити можливості відносно розвідку і управління. Це збільшує їх потенціал, але не означає, що без них вони не можуть виконувати ці завдання. Можуть, але з меншими, так сказати, потенціалом по цим напрямкам розвідки і управління. А високоточні ракети, такі балістичні, скажімо, проти яких у нас мало засобів, зенітно-ракетних комплексів з протиракетними можливостями, вони можуть застосовувати прямо зі своєї території, вводити відповідну інформацію, і вони будуть досягати цілі. Без всяких ілюзій з цього приводу, що саме таким ланцюгом, як А-50, вирішиться питання. Ми побили їх літаки на сії керованих авіабомб Су-34, але бачите, почали вони бити. Це ж боротьба по нашим комплексам зенітно-ракетним дальньої дії, які робили цю роботу. Тобто у нас засоби зменшуються, тому ми вже ж котрий раз звертаємося до того, щоб треба прийшов час надавати саме літаки, які можуть працювати по аеродинамічним цілям, до яких відносяться ворога, літаки-вертольоти, крилаті ракети і безпілотні апарати. Це така далекобійна рука протиповітної оборони, літаки-винищувачі. І час прийшов для прийняття відповідного рішення в тих умовах, які у нас зараз відбуваються.
Так, безумовно, пане Ігоре, але неясність навколо графіка поставок американських винищувачів насамперед залежить від готовності українських пілотів, пише Bulgarian Military з посиланням на низку військових аналітиків. То що ж, на вашу думку, все-таки зараз пригальмовує постачання літаків? Пам'ятаєте, були неодноразово заяви, вони лунали в різних ЗМІ, що, мовляв, ну, вже на початку весни 2024 року літаки перші можуть з'явитися. Зараз бачимо, все одно немає чітких таких термінів постачання. І знову ж, важливо не тільки літак, але ще й озброєння. Нідерланди 150 мільйонів виділяють на закупівлю ракети. Це так навздогін запитання, яких саме і скільки таких потенційно можуть бути. Але передусім, коли ці літаки і ракети перші, бодай, можуть з'явитися вже в Україні? Учора вони могли з'явитися до кінця минулого року. Я кажу це як фахівець, які займаються питаннями безпеки саме в протиповітній обороні, а складовою протиповітної оборони завжди за ці більше 50 років була винищувальна авіація. Ми спільно зенітно-ракетні війська, винищувальна авіація, радіотехнічні війська, засоби радіоелектронної боротьби по повітряним цілям. От ці основні складові частини забезпечення – це основа протиповітної оборони. Так от я фахівець, який шостий рік займається безпекою саме цієї царини безпекової, хочу сказати, що нічого, тобто працювати над підготовкою і удосконаленням можна ще років 5-10, скільки завгодно. І це є інформаційне виправдовування нерішучості і неприйняття політичного рішення. Не більше того. Це можна сьогодні, хай приймуть рішення, і завтра будуть застосовані. А як вони прилітять? Прилітять. У нас же є авіація, яка діє на території України, радянська, але є. Тому тут підхід в політичному рішенні американців. Да, але пане Ігоре, тут були перестороги стосовно того, що нібито мають досконало, значить, володіти цими F-16 українські пілоти. Та-та-та. Чутно нас, пане Ігоре? Да, будь ласка, повторіть. Да, чи є зараз проблема в навчанні українських пілотів, тому що раніше це була, значить, пересторога стосовно того, що має пройти певний час, аби всі навчилися, аби все було гаразд із F-16, які прибудуть безпосередньо в Україну. Тобто ця проблема вже не стоїть, так? Слухайте, головна застерега удосконалення англійської мови, з використанням якої далі будуть удосконалювати свої навички, які можна удосконалювати ще роками. Вас влаштовує така відповідь? Абсолютно. Думаю, почули вас. Да, і все решта від Лукава і від інформаційного забезпечення такого на поточний час рішення керівництва Америки. Не більше того. Під час нашої розмови, фактично на початку, ви згадали, що в росіян ще достатньо сили засобів робити такі атаки, які відбулися і сьогодні вночі, і напередодні. Хотілося все-таки більше зрозуміти, пане Ігоре, стосовно кількості ракетного потенціалу Російської Федерації. Ось у них були свого часу запаси. Ми теж з вами неодноразово обговорювали, що є можливість виробництва. Про, власне, які саме ракети може зараз, можна говорити, що їх достатньо в Російської Федерації, які в дефіциті, які потенційно все-таки вони продовжуватимуть і виробляти, і застосовувати? На жаль, можливості такі є. Наші ГУР-представники давали цю інформацію. Там 900 ракет, плюс-мінус, в залежності, у них є в запасах. Це ракети різного типу, і крилаті, і балістичні. Вони виробляти можуть різного типу до сотні за місяць. І тому, на жаль, питання треба зосереджуватися з точки зору підрахування кількості ракет по різним типам. І ГУР це справляється, інші там наші види розвідки, а зосереджуватися на тому, яким чином протистояти всьому цьому, як з цим боротися, а не рахувати, що коли-небудь це закінчиться. Да не закінчиться. Росія – велика держава, і вони будуть використовувати свої можливості до останньої можливості ведення бойових дій. Ілюзії з цього приводу не треба мати. Різна ступінь, але ж ми бачимо вже за два удари, що досить широкий спектр застосування, і, на жаль, можливості в них ще залишаються.
Вже більше тижня російські добровольці діють на території Російської Федерації. Ми бачимо, як нині зранку в Білгороді горить, Курська область також під їхнім ударом. Власне, чи вже є вплив на безпосередньо фронт, пане Ігоре, чи відтягнуто вже якусь певну кількість резервів? Як ви гадаєте, чи знаєте ви цю ситуацію, чи можливо це все ще в майбутньому? І наскільки ви гадаєте, буде вдалим цей похід російських добровольців? Ну, все відбувається вже зараз. За рахунок проведення такого рейду російськими добровольцями є вплив многоспектральний на обставини, пов'язані з війною. По-перше, з воєнної точки зору ворог вимушений зосереджувати там сили, які вони особливо на білгородському напряму збирають, їх не вистачає. І саме собі, що ці сили задіяні саме там, а не фронти, вже є результатом якби воєнним, тобто не додається на фронті, тому що більше того, останні буквально дні говорять про те, що скільки сил не вистачає, є підходи, пов'язані з тим, що все ж будуть перекидувати, можливо, із фронту якісь частини для того, щоб Путін хоче якомога швидше в ісходне привести там ситуацію. Мало того, що після цього організував там удари по Сумщині, бачите, і не тільки, і повітряні удари, це теж, він така людина мстива, і проявляє це, руки розв'язалися з переізбраним себе любимого на посаду, формальності в бік, і тому можна зосереджуватися на якихось воєнних аспектах, які він бачить саме от таким чином і в такому підході. Крім того, війна там прийшла до громадян Російської Федерації безпосередньо, і незважаючи на те, що це в інформаційній складовій широкомасштабній війни, що там відбувається, то приходять і вони бачать навіть те, що ми бачимо третій рік у себе тут, от, і танки за вікном, там і все таке інше, і незважаючи на те, що пропаганда замовчує, сарафанне радіо передає всю цю інформацію, це теж є дуже важливим результатом. І крім того, наші союзники бачать, що ми не зупиняємося, незважаючи на ті сили обмежені, які у нас зараз є. І обмеження цих сил, на жаль, відбувається за те, що гальмується швидке і широкомасштабне постачання зброї і техніки, боєприпасів з цих боків. Ну і на сам кінець, допоки йде гальмування, то окупанти готують резерви для наступу в Україні. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Утім, відзначають такий момент, що резерви можуть бути кількісно готові, але ось екіпірувати, укомплектувати повністю і посадити на бодай якусь броню, це буде досить складно. Але, в принципі, вони можуть бути готові до відправки в Україну вже влітку 2024-го. Чи погоджуєтеся з такими думками, наскільки ймовірно? Хвилинка у нас. Так, вони це роблять. Більше того, на жаль, на окупованій частині території вони наших громадян мобілізують. І звертаю увагу по віку. З 18 до 30 років старіші вони розуміють, що це дуже важко виконувати завдання. А у нас в парламенті обговорюють питання про зниження з 27 аж до 25. Тобто вони використовують всі можливості за рахунок в тому числі наших громадян, які залишились на їх територіях. Тому боротьба продовжується, треба бути більш рішучими і в роботі з нашими союзниками по вирішенню наших домашніх завдань відносно мобілізації і поставки військовослужбовців нашої безпосередньої бригади, які воюють на фронті.